Попередні роки стали для Терешківської громади часом непростих випробувань, але водночас і періодом реальних досягнень. Попри виклики війни, громада впевнено розвивається, залучає кошти, реалізує проєкти, які роблять життя мешканців більш комфортним. Одним із головних напрямків розвитку є освіта. Адже саме освічені, допитливі діти – це майбутнє не лише громади, а й усієї України. У громаді працюють Терешківський ліцей із 2 філіями-гімназіями, 3 заклади дошкільної освіти, Центр дитячої та юнацької творчості та інклюзивно-ресурсний центр. Терешківська громада дитиноцентрична. Голова громади Віталій Торпітько переконаний, коли йдеться про дітей, немає нічого неможливого. Саме вони – рушій розвитку, натхнення і віри в майбутнє. Однією з ініціатив голови громади Віталія Торпітька на початку своєї каденції було оголошення 2021 року Роком освіти. Впродовж того періоду чимало вдалося зробити в питаннях матеріально-технічного забезпечення освітніх закладів громади. Рік освіти став стартом у реформуванні освітньої галузі в громаді за 4 напрямками. Перший напрям – безпека дітей. З початком повномасштабної війни громада забезпечувала укриттями всі навчальні заклади, аби школярі могли вчитися офлайн. 2 протирадіаційні укриття побудували власним коштом. Особлива гордість громади – укриття в Терешківському ліцеї. Це сучасний, комфортний простір площею понад 1000 квадратних метрів, розрахований на 600 осіб. Тут повністю оновили вентиляцію, встановили генератор, замінили всі комунікації. Укриття інклюзивне, облаштовані окремі приміщення для навчання. Тут діють IT-хаб із 3D-принтерами та сканером, сенсорною дошкою, комп'ютерами, планшетами, клас безпеки, зони для молодших школярів, навіть міні-спортивна зала. Проєкт реалізовано спільно з швейцарсько-українським проєктом DECIDE. У 2024 році завершили будівництво укриття у Головачанській філії, що дало можливість школярам повернутися до повноцінного навчання. Тут облаштовано вентиляцію, пожежну сигналізацію, Wi-Fi, є медпункт, укриття забезпечено генератором. Майже 10 мільйонів гривень громада виділила з власного бюджету. А вже влітку 2025-го завершили будівництво укриття і у Вацівській філії гімназії ліцею. 15 мільйонів гривень громада інвестувала у сучасний навчальний простір, адаптований до потреб усіх дітей, зокрема й маломобільних. Ремонти укриттів здійснили у дитячих садках Барвінок, Ялинка, Волошка, створивши безпечні та комфортні умови для найменших. Діти громади вчилися офлайн майже від початку війни. Укриття закладу дошкільної освіти «Волошка» у селі Заворскло поки не відповідає вимогам безпеки. Громада вже має готовий проєкт нового укриття і робить усе можливе, щоб знайти фінансування, адже йдеться про безпеку найменших мешканців – дітей. Впродовж останніх 5 років в громаді повністю оновили автопарк шкільних автобусів. З 4, які сьогодні перевозять дітей, 3 – нові. Терешківська громада першою в Україні закупила автобус українсько-турецького виробництва «Темса», який вирізняється покращеною комплектацією та якістю. На сьогодні найстарішому шкільному автобусу в закладах освіти громади 8 років. Наступний напрям – цифровізація освіти. У ліцеї та його філіях відкрито сучасні кабінети фізики, інформатики, мультимедійні класи. На уроках учні користуються окулярами віртуальної реальності, які допомагають вивчати світ по-новому. Для занять учнів у кабінет фізики Терешківського ліцею закупили сучасне спеціалізоване обладнання, мікроскоп, інтерактивні научні моделі, цифрову лабораторію Ейнштейн, телескоп, що дозволяє проводити різноманітні дослідження та спостерігати за зоряним небом в режимі реального часу завдяки підключенню телескопів у різних частинах світу. Кабінет фізики Терешківського ліцею посів перше рейтингове місце серед 100 найкращих шкіл України у загальному заліку лайт-конкурсу «Найкращий кабінет фізики закладів середньої освіти 2023». У Терешківському ліцеї функціонує кабінет робототехніки. Це сучасний освітній простір, де учні мають можливість поєднувати теорію з практикою та відкривати для себе світ інноваційних технологій. Тут школярі навчаються конструювати і програмувати роботів, розвивають логічне мислення, креативність і навички командної роботи.
Заняття в кабінеті робототехніки допомагають дітям здобувати важливі компетентності майбутнього та надихають їх на нові технічні відкриття. Загалом в закладах освіти громади мультимедійним обладнанням оснащені всі без виключення класи, що створює умови для якісного навчання учнів. Дитячі садки теж йдуть у ногу з часом. Педагоги працюють за цифровою програмою «Містер Лідер». Це перша комплексна система в дошкільній освіті, яка використовує сучасні освітні технології задля формування гармонійної особистості дитини та розвитку її лідерського потенціалу. Вона розвиває в дітей такі навички, як креативність, комунікабельність, критичне мислення. Система дуже зручна для вихователів, будується на міждисциплінарному підході, який включає практичні рекомендації, засновані на знаннях про дитяче здоров'я, харчування, фізичну активність, психічний та інтелектуальний розвиток. А англійську мову в Терешківській громаді малеча починає вивчати ще з дитячого садочка завдяки долученню до освітнього проєкту «Білінгвальне майбутнє дошкільна освіта» за допомогою платформи Bilingual Future. Це нові можливості для розвитку та пізнання світу та запорука успішного навчання англійської мови в школі. Ще один напрям – реформа шкільного харчування. Ще до війни в громаді відремонтували харчоблоки Терешківського ліцею та його Вацівської філії, а згодом і дитсадків, оновили обладнання та посуд, закупили сучасну техніку, встановили пароконвектомати, конвекційні печі, посудомийні машини, холодильну та морозильну побутову техніку. За підтримки швейцарсько-українського проєкту DeCide «Децентралізація для розвитку демократичної освіти» у 2021 році в громаді впроваджено систему ХАСП. Тепер харчоблоки цих закладів відповідають усім необхідним вимогам нової системи харчування. У Терешківському ліцеї працює буфет. Буфетну продукцію батьки замовляють своїм дітям через спеціальний додаток «Шкільна їдальня», розроблений учителем інформатики освітнього закладу. У меню смачні пиріжки з різними начинками, кекси з родзинками, піца, салати, напої. Ціни на буфетну продукцію цілком доступні. Батьки щовечора разом із дітьми обирають, що саме їстиме дитина в школі, та замовляють через додаток, а сплачують за харчування в кінці місяця. Це дуже зручно і для кухарів, які готують тільки ту кількість страв, яка потрібна, щоб нагодувати школярів, і для батьків, які знають, чим харчуватимуться їхні діти в школі, і для самих учнів, які можуть обирати страви собі до смаку. Восени 2024 року Терешківська громада представляла Полтавщину на Європейському регіональному саміті шкільного харчування, де презентувала напрацювання громади у впровадженні реформи харчування та унікальний додаток для замовлення сніданків, обідів та буфетної продукції «Шкільна їдальня». Для завершення реформи харчування дітей у Терешківській громаді залишилося втілити в життя проєкт з оновлення харчоблоку в Головачанській гімназії. Розроблено проєкт реконструкції навчального корпусу гімназії з добудовою допоміжних приміщень харчоблоку та закуплено необхідне обладнання для впровадження нової системи харчування. Нині громада шукає інвестора чи інші можливості для втілення цього проєкту в життя. Важливим кроком стало і підвищення енергоефективності навчальних закладів. Завершується реконструкція Терешківського ліцею. Зокрема, здійснюється термомодернізація будівлі, побудова шатрового даху, заміна вікон і дверей, інші роботи. Реалізується проєкт у межах програми з відновлення України за підтримки Міністерства розвитку громад та територій України, Європейського інвестиційного банку та програми розвитку ООН. Загальна кошторисна вартість об'єкту – понад 70 мільйонів гривень, 77% з яких є коштами Європейського інвестиційного банку, а 23% – кошти громади. У Вацівській філії встановили нову модульну котельню, яка дозволяє суттєво економити газ. А в 2022 році громада побудувала потужну твердопаливну піролізну котельню, що обігріває Терешківський ліцей і дитсадок Барвінок. Для громади це енергетична незалежність, економія коштів і стабільність у будь-яких умовах. Сьогодні громада має амбітні плани провести термомодернізацію всіх дитячих садків. Проєкти вже готові, залишилося найголовніше – знайти фінансування.
У громаді успішно працює Центр дитячої та юнацької творчості, де діє 12 різноманітних гуртків художньо-естетичного та фізкультурно-спортивного напряму. Кожен може обрати заняття собі до душі. Вихованці закладу – неодноразові призери всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів. Голова громади завжди підтримує заклад, зокрема в питаннях фінансування поїздок на різноманітні фестивалі, пошиття концертних костюмів, преміювання переможців. А для дітей з особливими освітніми потребами працює інклюзивно-ресурсний центр, забезпечений усім необхідним для повноцінних занять з дітьми, які мають особливі освітні потреби. Зокрема, обладнанням для темної сенсорної кімнати, дидактичними матеріалами для корекційної роботи з дітьми. У закладі працюють висококваліфіковані фахівці – психолог, реабілітолог, логопед. Діти з громади, які потребують спеціалізованої допомоги, отримують її у своїй громаді. Також заклад надає свої послуги дітям із сусідніх громад. Конкурс «Успішні разом-2025» став підтвердженням високого рівня розвитку освіти Терешківської громади. За результатами конкурсу, проведеного Всеукраїнською асоціацією об'єднаних територіальних громад, Терешківська громада отримала спеціальну відзнаку від швейцарсько-українського проєкту «Дісайт» у номінації «Лідер в освітній галузі». Експерти високо оцінили напрацювання громади у впровадженні освітніх реформ. Це високе визнання системної та щоденної роботи всієї освітянської спільноти громади, педагогів, керівників закладів освіти, управлінців, батьків і, звичайно ж, дітей. Терешківська громада – це приклад того, як у непростий час можна створювати нову якість освіти, дбати про безпеку, комфорт і розвиток кожної дитини. Бо реформи тут – це не просто зміни, це інвестиція в майбутнє.